Україна готується до Різдва. Православна та греко-католицька церкви перейшли на новий юліанський календар, тому деякі релігійні свята відзначають на 13 днів раніше. Багато вірян змінили дату із 7 січня на 25 грудня. Сьогодні ж святвечір, на який за традицією має зібратися вся родина. На стіл ставлять 12 страв. А от скільки коштує цьогоріч набір продуктів для вечері, дізнавався наш кореспондент Олег Янко. Святий вечір перед Різдвом є священною датою для українців. На столі повинно бути 12 страв. І скільки цього року потрібно викласти із гаманця, щоб приготувати святу вечерю, ми дізнаємось разом із Зоряною. Вона львів'янка та цього року разом із нами піде на ринок для того, щоб придбати продукти для святої вечері. Цього року Зоряна вперше святкуватиме Різдво 25 грудня. Зізнається, незвично, але радіє і поспішає накрити святковий стіл. Основна страва різдвяного столу – це, звичайно, кутя. Тому давайте спочатку будемо вибирати продукти для її приготування. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у вас є в продажі кутя? 10 гривень, 400 грам. Дякую. Я би хотіла купити родзинки і мак на кутю. Можна, будь ласка, 200 грам маку? Добре. І скільки ще потрібно родзинок для кутів? Якщо 200 грам середнього. 200 грам середнього. Давайте так само 200 грам і родзинок. Після куті – за свічкою. На святий вечір також обов'язково потрібно купити різдвяну свічку. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в яку ціну ваші свічки? А яку хочете? Тут простеньку чи кручену? Кручена мені дуже подобається. Ну, прошу, так. Дуже гарно. Пахнюча така з меду. Дуже пахне медом. Давайте нам. Яка ціна? 40 гривень. Далі Зоряна обирає мед. Такий ароматний мед, гречаний, він визначається таким яскравим запахом. Можете покуштувати, це у нас чиста гречка, а то у нас гречка з липами. Які яка бажають? Ціна? По 80 гривень. Капусту. 21 кілограм. Можна, будь ласка, нам один початок? Можна. Тут на голубці? Так, так. На 33 гривень. Супер, давайте. Та узвар. Я надаю перевагу компоту з сушених фруктів. Тут є кілограм, тут є на 50 гривень. Угу. Нам кілограм, я думаю. 120 гривень. Окремо дівчина придбала все, що треба для борщу і вареників. Додала до столу і гриби. Отакі грибочки по 250, а отакі по 500. Дуже ладні. Нам ще не вистачає рибки. Ми м'ясо заміняємо на рибу, оскільки різдвяна вечеря пісна. За кутю дівчина сплатила 110 гривень. Риба зважила на 135. Близько сотні за вареники, овочі до столу – півтори. Вечерю накриватимуть на чотирьох. Загалом 12 пісних страв на святвечір обійдуться в середньому у 1000 гривень. Зоряна каже, продукти цьогоріч здорожчали, але готова викласти ці гроші, аби в родинному колі відсвяткувати Різдво. Єдине бажання, каже, щоб вечеря за столом була тихою. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.